Так часто трапляється в житті. Ви йдете в магазин і обираєте там якийсь розрекламований товар. Дивитеся на упаковку, і він здається вам смачним і корисним, хоча під нею старе і добре лайно. Саме такі метаморфози зараз відбуваються із президентською солідарністю, яку напередодні виборів стали наповнювати якісь покидьки. Буквально сьогодні в столиці з'явився бігборд з обличчям В'ячеслава Соболєва, одного з власників мережі супермаркетів «Обжора». Саме там під час вторгнення російських військ покупцям разом із крамом видавали прапорці ДНР. До речі, в столиці непогано почувають себе і інші сепаратисти. Як живеться тим, хто зрадив Україну, але дуже любить Київ? Дивіться далі. Вони кликали «Руський мір». Росія! Росія! Вони привели на Донбас війну та руйнацію. Але де зараз головні сепаратисти? У тюрмах, у судах чи в окупованих ЛНР та ДНР? І от, знаєте, на Рождество був во Львові. Мені дуже понравилось. Я тепер вдома готовлю львовське м'ясо, називається. Тобто воно 2 години вариться, а потім в духовочку, ну обалдіть. Екс-регіонал Арсен Клінчаєв стояв біля початків терористичної Новоросії. Подейкують, саме він керував захопленням Луганської ОДА і повісив над будівлею окупантський триколор. Я дуже рад, що з'явились флаги нашої дружественної країни. Я дуже рад, що Луганщина не підтримує в настоящий момент нинішнє правительство. Спровокувавши війну, сепаратист дременув до карателів. Так само, як і решта його луганських поплічників. Ми все зробимо для того, щоб зберегти мир. Де причаїлися зрадники України і як їм живеться серед хунти? Ексклюзив програми «Гроші». Я вам чесно сказав, я коли вийшов, я сказав, грабу я це все віддав. Я не знав о тих событиях, що будуть далі. Сепаратисти почуваються в Києві, як риба у воді. Тут комфортно влаштувалася родина Володимира Струка, спонсора луганських бойовиків. Благодаря і народному депутату, і создан отряд самооборони. Не дай Господь, тільки нога ступить на землю нашого Донбаса, вони немедленно будуть уничтожені. Струк – прихильник федералізації України. Нам можна сьогодні провести референдум іменно по федералізації. І учасник терористичних збіговиськ. Схоже, міфічна ЛНР – це для невдах, а дівчатка Струка обирають розкішне життя серед хунти. Це саме охуєнна блондинка після моєї мами. Неймовірно, але влітку його дружина Олена та старша донька Каріна купили квартири в найбільш елітному житловому комплексі Києва – Новопечерські Липки. Не залишилася без подарунка й молодшенька Каміла. У неї нова БМВ. Поки ошукані земляки голодують в Луганську, на сторінках сестричок фотомережі Інстаграм зашкалює пафос і гламур. Улюблене місце Струків – анексований Крим. І не дивно, адже Каріна та Каміла – власниці величезних земельних ділянок у Ялті, де швидше за все розмістився татків санаторій «Перлина». А ось Арсен Клінчаєв може похизуватися 3 квартирами в Києві. В одній з них він відбуває домашній арешт. Подейкують, днями прихильника терористів добряче відлупцювали. Інтернетом гуляє фото його понівеченого обличчя. Цікаво, фотошоп це чи ні? Гроші вирішують провідати Клінчаєва вдома. У перших 2 квартирах ніхто не відповідає. Приїжджаємо за 3 адресою і бачимо в його вікні світло. Але нас знову ігнорують. Робимо вигляд, що поїхали. За мить хтось, схожий на сепаратиста, заскакує в автівку з луганськими номерами. Так, їдемо за ним. Машина, у якій, ймовірно, їхав Арсен Клінчаєв, припаркувалася отут, прямо біля його 2-ї квартири на Печерську. Чекаємо на власника авто. А ви не картина Клінчаєва звичайно їздили? Сьогодні? Так. Да. Да, а скажіть, його дійсно побили? Ну, навірно, судя по ньому, туди побили. Неймовірно, але гроші дізналися правду про побиття сепаратиста. Шокуючі зізнання екс-регіонала далі в ексклюзивному інтерв'ю. За 2 місяці, що я просидів в СІЗО, я осознав, що краще сім'я, краще дитина. В рабу я віддав цю політику. Тим часом ватажок сепаратистів Олександр Єфремов навіть не приховує свого солодкого життя в історичному центрі Києва. Єфремов – патрон всія Луганська.
Мы сделаем все возможное для того, чтобы не допустить у нас конфликтов, не допустить у нас тех погромов, которые есть в Киеве. Його називають гаманцем так званої ЛНР та організатором референдуму про відділення міста від України. Получив указання Окнефрімова і Брістюка, було назначено, що 11 числа нам провести референдум. Звісно, фінансування було за счет них. Покинувши земляків жити в терорі, Єфремов роз'їжджає столицею на рейндж-ровері. Купається в джакузі у престижному спортклубі. Та вершить справи в елітному офісі на Воздвиженці. 19-й офіс ще орендуєте, Олександр Єфремов? 19-й? Да. Да. Коли він останній раз тут був, не підскажете? Постійно. Але солодке життя сепаратиста на межі зриву. ГПУ нарешті завершила справу екс-регіонала і скеровує її до суду. Може, Єфремов таки перелетить із золотої клітки в тюремну. Руки посмотри, сука! Грабі у тебе, б***ь! Тим часом його поплічника наздогнало народне правосуддя. Встань метрах від дому, на заправці. Я слышу свою фамілію. Поворачусь, удар і більше нічого не помню. Схоже, він щиро не розуміє, за що, адже не вважає себе винним у подіях на Сході. Я не Іуда, повірте мені. Ніхто близько там ніколи не говорив об відділенні України. Луганщина завжди була з Росії. Була, останеться і буде. Я оружие в руках не держав. Один раз я взяв пістолет, який був узаконений. Я буду стріляти в лоб. І призиваю всіх в настоящий момент вооружатися. Він тисне на жалість. От вибросили квартири, так ці квартири подарені мамою. Просто було розділено між мною і братом, мамою подарені. Це не мною куплені. Але це більше схоже на лицемірство. Адже втягнувши Луганську війну, сам Клінчаєв насолоджується життям у мирній Україні. І от, знаєте, на Рождество був во Львові. Я тепер вдома готовлю львовське м'ясо, називається. Тобто воно 2 години вариться, а потім духовочку, обалдіть. Звісно, бандерівські ласощі значно смачніші за російську гуманітарку. Мені дуже подобається.